Всі ми раділи, коли наші Збройні сили України звільняли кожен населений пункт на Херсонщині, і ми якось туди декілька рейсів також відправляли, і зрозуміли, що є дуже велика потреба, тому що як військовим, так і цивільним, люди, які були в окупації, в них є дуже великі потреби, і їм потрібно завозити допомогу. Ми хочемо запустити ще один такий рейс на постійній основі, для цього нам треба бус. Ми зараз оголосили збір безпосередньо, щоб збирати кошти і пригнати за кордону бус. Це в районі сума в районі 5 000 доларів. Цей бус буде пригнано. Він буде через МРЕО, поставлений на облік на нашу громадську організацію. І на постійній основі двічі на тиждень буде новий рейс, який буде їздити на Херсонщину. В соціальній мережі на Фейсбук є наші всі реквізити, там є номери всіх наших рахунків. Також ми постійно репостимо. Ми відкрили монобанк-банку на збір бойового буса для волонтерів. Також, якщо хтось хоче донатити готівкою, можна прийти на Кам'янецьку 76. У нас тут є скринька, ми зробимо фото, подякуємо. І все-таки, ви знаєте, кожен збір дається все важче і важче, але я щиро вірю, що ми зможемо закрити його, адже він в подальшому буде робити неймовірно потрібну роботу.